гроші на руки. В 2019 році виплата державних допомог відбуватиметься за новими принципами. Про монетизацію субсидій говоримо в програмі «Громадський контроль» на телеканалі «М-Студіо». Мої вітання. А розкаже нам, які саме зміни очікують на виплату державних допомог Михайло Петрішка, директор департаменту соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації. Вітаю! Як зміниться порядок нарахування та виплати субсидій у 2019 році? Відповідно до змін, внесених до закону України щодо житлово-комунальних послуг, зокрема статтею 11, передбачено, що з 1 січня 2019 року усі житлові субсидії і пільги, які спрямовані на оплату житлово-комунальних послуг для населення, повинні надаватися одержувачам у готівковій формі, тобто безпосередньо або на рахунки, або у вигляді готівки. Відповідно, урядом України було передбачено і внесення змін до порядку нарахування та виплати житлових субсидій. І вже фактично з 1 січня ми отримали новий механізм перерахунку субсидій. Тобто безпосередньо нарахування субсидій відбуватиметься в тому самому порядку, в якому воно було. Відбудуться зміни тільки в самому механізмі, алгоритмі отримання субсидії одержувачами. І у 2019 році у нас воно відбуватиметься у три етапи. Перший етап воно відбудеться з 1 січня, вже фактично він розпочався, коли період монетизації субсидій стосуватиметься тільки одержувачів, які подадуть заяви після 1 січня, яким призначена житлова субсидія після 1 січня 2019 року, тобто січень-лютий. Наступний етап – це буде 1 травня, вона стосуватиметься, в принципі, уже всіх одержувачів житлової субсидії. І останній етап – це 1 жовтня, це коли вже і зекономлені кошти, які громадяни, які отримують житлову субсидію, заощаджуючи електроенергію чи природний газ, зможуть отримати відповідні зекономлені кошти на власні рахунки для і використовувати їх далі за потребою. Як відбуватиметься процес переходу на монетизацію субсидій? Значить, в нас фактично, як я вже говорив, перший етап розпочинається з 1 січня. Всі ті громадяни, які подали заяви після 1 січня, в січні-лютому місяці, і яким нараховано житлова субсидія буде починаючи з 1 січня, вони отримувати житлову субсидію будуть безпосередньо через облікові рахунки Ощадбанку. Ощадбанк автоматично, відповідно до реєстрів, які передадуть органи соціального захисту населення через Міністерство соціальної політики, відкриває на кожного одержувача субсидії, відкриває рахунок. І з цього рахунку, відповідно до платіжних доручень кожного надавача послуг, буде відповідно списуватися та сума коштів, яку необхідно перерахувати кожному надавачу послуги за ту суму конкретних комунальних послуг, які компенсовуються у вигляді субсидії. Іншу частину, той обов'язковий платіж, який зобов'язаний кожний субсидіант оплатити, він буде її оплачувати самостійно за рахунок власних коштів. Ощадбанк смс-повідомлення буде інформувати кожного одержувача субсидії, що скільки було перераховано за рахунок субсидії оплачено комунальних послуг і скільки необхідно його частку сплатити, тобто кожного мешканця одержувача субсидії безпосередньо заплатити за рахунок власних коштів. І цікавим є те, що кошти, які будуть не використані по цим субсидіям, вони не будуть повертатися до державного бюджету, а їх одержувачі субсидії зможуть після завершення опалювального періоду вже в процесі нарахування зекономлених коштів одержувати на власні рахунки, використовувати за власної потреби. Це і буде фактично спонукати громадян до економії енергоносіїв, оскільки основним меседжем якраз цієї монетизації є саме те, що це є одним з інструментів подолання бідності населення в Україні. І крім того, забезпечити і покращити адресність надання житлової субсидії для громадян, які її отримують. Надалі, це вже фактично починаючи із березня місяці, в березні місяці одержуючи субсидії, воно буде стосуватися всіх тих, хто одержував субсидію у минулому році, фактично за жовтень, листопад, грудень. І тут буде застосовуватися механізм трошечки інакший, ніж з 1 січня. Всі громадяни, які отримували житлову субсидію і їм було нараховано за жовтень, листопад, грудень субсидія, вони будуть отримувати двома шляхами. Перший етап, перший напрямок – це Ощадбанк.
Це для працюючих або тих, хто не отримує пенсії, субсидія буде перераховуватися на рахунки, які автоматично відкриє Ощадбанк для одержувачів субсидії. Це в Закарпатській області на сьогодні близько 10 тисяч одержувачів. І із цього рахунку у вигляді грошового переказу кожен одержувач субсидії зможе отримати їх, він так називається, швидка копійка в Ощадбанку, отримати їх безпосередньо в касі банку. Звернувся до найближчого відділення після 12 березня із ідентифікаційним кодом і паспортом. І другий механізм, тут буде задіяно вже пенсійний фонд разом з Укрпоштою і відповідними банківськими відділеннями, оскільки ті громадяни, які отримують пенсію, фактично субсидію, разом із пенсією отримують кошти на субсидію. Живими коштами через Укрпошту разом з пенсійними коштами або на банківське відділення в тому банку, де вони оформили рахунок для отримання пенсії. І відповідно ті кошти окремо до пенсії вони зможуть отримати для того, щоб оплатити житлово-комунальні послуги. Власне, хто з перших одержувачів субсидій отримає гроші на руки? Першими гроші на руки вже фактично готівку отримують саме ті громадяни, які подали заяви і їм було призначено субсидії, починаючи з опалювального періоду. Це 2018 рік і після 1 березня, фактично на початку березня разом з пенсійними коштами, з виплатою пенсії через відповідні, через Укрпошту або відділення банків вони отримують до пенсії субсидію у вигляді живих коштів, або ж у вигляді грошового переказу через Ощадбанк, це після 12 березня. Тобто це перші одержувачі, їх в нас є близько 38 тисяч, вони вже в березні отримують субсидії на руки. Да? Це 38 тисяч 582 одержувача субсидії. Із цієї суми, як я вже говорив, 10 тисяч – це не одержують пенсію і 28 тисяч 586 осіб, які одержують пенсію через пенсійний фонд Закарпатської області. Якщо по співвідношенню сказати, то у нас майже серед субсидіантів 75% – це пенсіонери і 25% – це працюючі, не працюючі громадяни, які не отримують пенсію. Раніше припиняли виплату субсидій при заборгованості 2 місяці. Які обмеження будуть введені 2019 року? В першу чергу, ті кошти, які отримують одержувачі, вони зобов'язані заплатити за житлово-комунальні послуги, які ними спожиті. І, звичайно, буде задіяно додатковий механізм попередження несплати одержувачам субсидії за спожиті комунальні послуги, для того, щоб у надавачів послуг не нарощувалися і не виникали борги, які будуть призводити потім до різних фінансово-економічних проблем. То буде задіяно механізм такий, що якщо одержувач субсидії допустить виникнення заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, на сьогодні це 17 гривень, помножити на 20, це виходить 340 гривень, по будь-якій із виду послуг, і відповідно надавач послуг буде інформувати місцевий орган соціального захисту населення про це, що такий-то одержувач субсидії допустив заборгованість. І в такому випадку на наступний період, тобто чи це опалювальний чи неопалювальний період, громадяну не буде призначена субсидія. Тобто це є тим обмеженням, яке зобов'язує кожного одержувача субсидії кошти, ті, які він отримав, безпосередньо розрахуватися за спожиті житлово-комунальні послуги. Тому що і це в першу чергу впливає на майбутнє і якість надання цих послуг, і на фінансово-економічну стабільність в цілому кожного підприємства надавача послуг. Фактично, на наступний опалювальний період, якщо не буде призначено субсидії, то треба буде звертатися повторно, оскільки якщо допущена заборгованість, то органи соціального захисту населення будуть автоматично на наступний період не нараховувати і повідомляти одержувача, що у зв'язку з тим, що він допустив заборгованість, йому на наступний період не буде нарахована і призначена субсидія. А як реагують закарпатці на такі нововведення? В принципі, ці нововведення, органи, які задіяні, це і Укрпошта, і Пенсійний фонд, органи соціального захисту населення, так само було відповідні доручення Ощадбанку провести широку інформаційну кампанію для того, щоб роз'яснити людям цей механізм. І в першу чергу кожен одержувач субсидії буде зацікавлений і зекономити енергоносії,
і відповідно розрахуватися своєчасно з енергоносії, щоб в подальшому мати змогу отримати субсидію. І крім того, вони отримують фактично живі кошти на руки і зможуть ними розпоряджатися. До прикладу, минулий рік у нас було зекономлено по Закарпатській області близько 100 мільйонів гривень. Тобто це цей фінансовий ресурс, який завдяки економії кожного субсидіанта по підсумках опалювального періоду і неопалювального періоду кожного одержувача субсидії зможе отримати на власний рахунок, відкрити в Ощадбанку і надалі розпоряджатися ним вже за власне бажання. Минулого року ми із 100 мільйонів зекономлених коштів ми 86 мільйонів повернули до державного бюджету через надавачів послуг, і лише 14,7 мільйона гривень були фактично монетизовані і виплачені одержувачам субсидій на їхні рахунки, і далі вони змогли їх зняти з рахунків і використовувати вже на власний розсуд. І якщо порівняти, то є велика різниця 15 мільйонів гривень, так, і 100 мільйонів гривень. І сума економії була тоді минулого року, визначалася від 150 кВт електроенергії і 100 кубів газу. Тобто це приблизно було середній розмір там за газ було від 500 до 700 гривень і за електроенергію 100-150 гривень в середньому розмір. Щодо фінансування, які обсяги коштів передбачено на виплату субсидій на 2019 рік? Та чи, власне, достатньо їх буде для виплати субсидій на Закарпатті? За цього року саме на субсидії передбачено у державному бюджеті, зараз вам скажу точну цифру, це 760 мільйонів гривень. Крім того, ще є субсидії і пільги на тверде паливо і скраплений газ, тобто 80 мільйонів разом, ця сума складає 840 мільйонів гривень. Цієї суми достатньо, тому що минулого року за весь рік у нас було на рахунку 845,3 мільйона гривень житлових субсидій, в тому числі і заборгованість цього періоду буде погашена, тобто нам фінансового ресурсу достатньо. Чому зменшилася кількість одержувачів житлових субсидій? Є тут два фактори, які вплинули на це. Перше, що минулого року майже двічі змінювались сам механізм нарахування і визначення розміру субсидії. Він трошечки, відповідно, зменшувалися соціальні нормативи, зменшувалися правила нарахування субсидії. Якщо пам'ятаєте, досить часто піднімалось питання, що є, наприклад, батько із матір'ю, в них є зареєстрований з ними, наприклад, син повнолітній, працездатний, але він перебуває за кордоном чи проживає вже навіть за кордоном, але він зареєстрований з батьками. Відповідно, якщо немає необхідного підтвердження, то беруться і доходи сина, або якщо він взагалі не працює, не сплачує ЄСВ, то це є автоматично підставою для відміни субсидій. І фактично в нас станом на 1 січня, якщо порівнювати попередній 2017 рік, то в нас майже втричі зменшилася кількість одержувачів субсидії фактично на 1 січня. І якщо за минулий рік, за весь минулий рік в нас було звернень 95160 домогосподарств до оформлення субсидії, то у 2017 за весь рік в нас було майже 190 тисяч. Тобто в нас і кількість звернень, і кількість одержувачів субсидій, які перебувають на обліку станом на 1 січня, зменшилася майже вдвічі-тричі. І другим фактором, який вплинув на те, що зменшилась кількість одержувачів субсидій, це і підвищення мінімальної заробітної плати. І крім того, відбулося у 2017 році підвищення пенсійних виплат, плюс підвищення мінімальної заробітної плати. І це все скоригувало цей базовий розмір, з якого вираховується розмір субсидій. Воно відповідно вплинуло, що ті громадяни, які отримали певний фінансовий ресурс, він не дозволяв їм нараховувати, розраховувати субсидії, виходячи з їхніх доходів. Багато з них втратило на літній період. Літо ми маємо тільки фактично світло, воду, газове споживання не йде таке в великому розмірі. І багато хто з них втратив на опалювальний період так само. Користуючись нагодою, можете звернутися до закарпатців. Хотів би звернутися до всіх закарпатців, які є одержувачі субсидії, не хвилюватися, спокійно реагувати на ті зміни, які відбуваються тепер у лютому і будуть відбуватися у березні-квітні 2019 року. Поставитися з розумінням, і ми до них разом із Ощадбанком «Укрпоштою» будемо доводити інформацію про механізм. І в першу чергу ті кошти, які вони будуть безпосередньо отримувати у
готівковому вигляді через «Укрпошту» і банківські відділення в обов'язковому порядку оплачувати спожиті комунальні послуги відповідно до платіжних доручень, які будуть розраховані кожним набувачем послуг, щоб в майбутньому попередити випадки призупинення субсидії або взагалі відміни на наступний період субсидії нарахування. Тобто, в першу чергу, їм ті кошти, які треба отримати, вони повинні розуміти, що це саме житлова субсидія. Житлова субсидія спрямована саме на покращення і підвищення платоспроможності мешканців населення, найбільше, да, так можна сказати, найбільш біднішої верстви населення, для того, щоб вони змогли розрахуватися за комунальні послуги, які вони споживають. І це є фактично державна фінансова підтримка у вигляді соціальної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. Тому, в першу чергу, розрахуватися за спожиті житлово-комунальні послуги. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що дивилися програму «Громадський контроль». Побачимося в наступних ефірах.